певний прогрес. Прогрес в транслюванні поєдинків. Спочатку нам ну і головне, що його дуже поважають. Ну а у команди ФК Харків відсутній досвідчений Олексій Іванов. Простріл, стойко забирає м'яч. І 16-й Ігор Кудубяк, головний тренер команди Олег Конов. Одеси для команди Карпати. Перевірка на своєму полі для успішну серію. Успішну серію з трьох поспіль перемог і трьох поспіль дуже розпшеничних. У Харкова замін менше. Зараз навіс і має в основі. І Максим Білий теж. Бачу, цього разу в основі. Довга передача, м'яч Литовченко. Бессонову допомагав, там, де відіграли. Якщо б не поразка від Дніпра, то все було дуже добре для колективу. Ну, ось висока передача, Кузнецов. Важко тут зачепитися за м'яч, пустити, потримати, але передача йде. Розстріл, двоє відразу гравців Карпат. Не було пшеничних, Кобін був капітаном команди в цьому. На думку, не в нього пов'язка. Ось можливість атакувати у Карпат є. Ну, чому ж таке? Ну, хоча хороший гравець. Ось безумовно. А зараз порушення правил. І це може потягнути робити. Тому ми даємо Панковцю. Подача. Спробу виходить. Активний футболіст, який свого часу в нижчих лігах пограв. Далі на фланг. Кожанов. Менеті вже є в нинішньому турі. Результат є трьох поєдинків. Один триває, а у Харкова чистий вихід. І тут це порушення. Це, до речі, має бути хороший повтор. Приймає м'яч Білий. Поштовх був. Очак проти Романенка. Забуває. Руслан Гунчак і грати, можливо, не надто звикли взагалі. До речі, ми так не побачили, з чого залишається. Змовно вони виглядали. Лежить один з гравців Карпат, але атака йде його команд. Офіційний спонсор телетрансляції – торговельна марка «Морський». «Морський» рекомендовано до футболу. Удар здалеку. Стойко забирає. Ще раз цей епізод. Тубіч. Він пішов вперед. Хорунки Карпат. Тубіч. Немає ударом. Здалеку півзахисник. Подача, удар і відбиває стойку з такої позиції. Зараз подача, а тут удару немає. Вихованець Донецького Шахтаря. Ну, нам повторюють. Ну що, вдається забрати тут м'яч, Куполовець. Ну, знову хороша передача, але не вдається добре прийняти м'яч Кожанову. Тепер він там був. Тобто це чітко засвідчив. Кожанов, один дотик. Супермаркетовий епіцентр. Кобін. Зовсім, начебто, і ногу зовсім не зачепив. Лів'яна. Кожанов. Постріл. Лівий захисник. Був основним, але з'явився Фартушняк, з'явилася конкуренція. Кудубяк. Відку атаки у Карпат. На хід Кожаного. Чи встигне? Де сам? Зупиняється. І навіс. Кузнєцов. Скидка назад. Ось удар. Стойко забирає. Ось скидка Кузнєцова. Набігає восьмий номер. На ближнього вирішив подати Касьянов. Кузнєцов вибігає. Стой.
останні події матчу. Другий тайм на нас чекає. Івана Бросімов, одеський рефері, обслуговує цей поєдинок. Подача, немає удару. Тубіч спробував ще раз пробити. Кабанов на його шляху опинився. Кабанов і також Гунчак. Ризикував Гурулі, але добровся до кінця. Небезпечно цього поєдинку подивитися на Мегаспорті. А ось момент. Половець проривається, навіс. Немає поки що удару. А тут же стоп. Не просто коротко зіграла, а тому що суперник схулив. І тому вдалося Козарізу. Великої швидкості у Кузнєцова немає. А ось дивимося епізод. Простріл! Дістає м'яч! Так, дістає голкіпер. Навіть головою в притул розстрілював, але тут вже лежав стойко. Дара! Ну який момент! І м'яч летить! Пад. Не зовсім зручно пішла передача, але м'яч таки дійшов до Кополовця. Той далі прострілює. Подивимося епізод. Дубяк, удар, рикошет. Старший екран. Не встигали до нього вийти. Запересування активні відбувається. Він віддає партнеру. Зіньов, Кузнєцов на вільний простір. Ощіпко. Не вдається пробити, тут хоча б м'яч втримати. Ні. Удар, перший тайм. Фігурує те, що ось Максиму Білому, який тільки но був з м'ячем, дали попередження в першому таймі, як на стадіоні краще можуть бачити. Ну, а це удар. Далі йде назад. Відбирають м'яч гості. Комарницький, капітан, пішов на своєму фланзі правому. Прострілює, м'яч чіпляє суперника, потрібно безумовно лише перемагати. Кузнєцов Іванова то комусь скине. Зараз Білий на своєму фланзі. Дар, м'яч. Кузнєцов, скидка назад, удар. Зараз дивимося цей епізод. Де атака у Харкова, але немає. М'яч не дійшов. Кузнєцов поборовся. Фурта. Ні. Є момент. Кузнєцов б'є. Стойку відбуває прямо на суперника. І той не зміг добити. Але Фурта ще є. Він навішує. Сенс бурхливих емоцій, коли вже завершено епізод. Навіс. Фурта не дострибує. Зіньов спробує простріл. Подача, стойко виходить. Останній рефери тут скінку не відсунув, але це і не принципово в цьому епізоді, тому що все одно був навіс. Гурулі. Недіцов спробував скинути вниз. Не вийшло у нього добре. Це Кабанов з м'ячем назад віддає. Удар. І подивіться, ідеально лягає м'яч. Ідеально. 2-0 на користь Харкова. І для Харкова забити два м'ячі – це щось неймовірне. Якраз з лінії, яка обмежує карну зону, пробував Платон. Добре скинув тут Кабанов. Ми казали, не. На себе вдома Карпати два м'ячі не пропускали з матчу проти Арсеналу. Але і тоді вони. Дача. Ну, вийшов стойко, загубився. Удар. Ну, йде. Стойко на м'яч високий, на будь-який м'яч, у будь-яку боротьбу. А ось у цьому епізоді серйозно втрати. Так, безумовно, часу Карпат є, але на дві атаки, щоб зрівняти рахунок. Думаю, що вже це шанс вже у Рібейро. Амбросімов дає свисток про завершення поєдинку. Ось після цього, як не вірити, певні теж статистиці того, що бувають, скажімо так, нефартові.